Відновлення пільгового проїзду у громадському транспорті дасть можливість заощаджувати пенсійні гроші та вирішувати більше власних справ, говорить житомирянин Микола Співак. Я користуюсь громадським транспортом, їжджу з Крошні до обласної лікарні. І дійсно, коли оце карантин і прекратилися, то, звісно, і мені, і людям це дуже незручно. Ну, звісно, якби воно возобновили, то було б дуже добре, щоб людям дійсно було можна і на ринок їздити, і на сінний, там, і на житній, люди і в лікарні. В зв'язі з цим коронавірусом, то зробили льготний нету проїзду. А раніше я платила 3 гривні. Я плачу за маршрутку 7 гривень. І рано їду, і вечором їду. Зараз йду на п'ятерку сідаю, бо я живу на Бориса Терна, то я мушу їхати в п'ятерку, туди і обратно. За словами керівника міського управління транспорту і зв'язку Костянтина Підпокровного, із відновленням пільгового проїзду кількість рухомого складу громадського транспорту збільшено до 80%. З 22 травня, тобто з п'ятниці цієї, відновлюється дія всіх пільг, які до цього у нас були в транспорті громадському. Тобто всі пільгові категорії, які мають право на пільговий проїзд, відновлюються їхні права, встановлені законами України. Спецпропуска у нас не відміняються. Нагадаю, що з 10 ранку до 16 ранку та на вихідні спецпропуска не потрібні. Відповідно, в інший час потрібен для пересування в транспорті спецпропуск. Якщо пільгова категорія працюючий, наприклад, і має спецперепустку, то може і зранку, і вечором користуватися безкоштовно транспортом. В тролейбусі, трамваї, хочу нагадати, що це безкоштовно, без обмежень. В автобусних маршрутах для пенсіонерів за віком, це з 10 до 16, як і було до карантину. У нас з понеділка збільшено кількість випуску тролейбусів, трамваїв. У нас майже щоденно збільшується кількість випуску автобусів. Ми виходимо зараз на сьогоднішній день десь на 70-80% випуску по автобусам. І по тролейбусам, відповідно, десь також на 70-75% від звичайного випуску до карантину. Володимир Шолдрук, Сергій Каблянський. Новини на Суспільному.